Чи холодно вже в квартирі? Я в частному домі живу, в приватному будинку. В мене тепло. Як? А чим ви зігріваєтеся? Одіваємося, включаємо кондиціонер. А на вашу думку, чи настав час вже вмикати опалення? Настав. Ні, не холодно, тепло. А як ви вважаєте, чи варто вже вмикати опалення? Ні, ні. Воно дуже дороге і на вулиці тепло. Ні, не треба ще включати. До 1 листопада однозначно ні. Чи холодно у вас в квартирі вже? Так. В Києві, так? Так, так. У нас в Києві ще холодно. А ви не з Кременчука, так? Ні. А в Кременчуці в квартирі живете? Ну так, там ще також холодно. А чим ви зігріваєтесь? Обігрівач. Обігрівач. А як вважаєте, чи настав час вже вмикати опалення? Так, краще вмикнути опалення, ніж перевантажувати нашу систему зараз, оскільки нас, ну, і так електроенергії, так би мовити, вона в дефіциті. Ну, я в частному домі живу. У вас тепло вже? Да, топимо. А чим топите? Дровами. Та нормально, що на вулиці тепло. А як вважаєте, чи настав час вже вмикати опалення? А? Як ви вважаєте, чи настав вже час вмикати опалення? Ну, як треба, то й треба. В першу чергу треба, звісно, в лікарнях. А таким, як я, дідам валянки одів та й сиди книжку читай. А коли, на вашу думку, потрібно вмикати? А я не знаю, коли будуть кошти в бюджеті, тоді і буде, а ми будемо розраховуватися. Ну, приблизно дати, коли вже буде холодно. Ну, завжди було, що після 10 жовтня опалювальний сезон. Ну, зараз же у нас військова така ситуація, то тут можуть бути якісь зміни. Пізніше, може, буде треба включати. В залежності від того, в якому стані зараз ТЕЦ, мережі ремонтують теплові на вулиці Шевченка, я бачу. Тому треба господарство це опалювальне привести до ладу, а потім вже давати тепло. Ну, звичайно ж, там, де є дітки, то там вже ж треба тепло давати, бо вони ж почнуть хворіти, їм і так тяжко зараз живеться. То треба б, звісно, щоб було тепло. А такі діди, як я, то треба ходити он, по сонечкові, от, розминатися і рухатися. Ну, така ситуація зараз, то треба думати. Та-да, прохладненько вже. А як зігріваєтесь? Обогріватель. На вашу думку, чи потрібно вже вмикати опалення? Так, да, я б вже включив би. Холодно. А чим ви зігріваєтеся? Коханням. Великим, щирим, українським коханням. На вашу думку, коли потрібно вмикати опалення в квартирах? Вчора.